У Житомирі проведуть вибіркові перевірки достовірності відомостей про розміщення в оселях житомирян внутрішньо переміщених осіб. Рішення було ухвалено на засіданні виконавчого комітету міської ради. На території Житомирської міської територіальної громади зареєстровано з видачею довідок більше ніж 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переміщатися вони почали з перших днів війни. І багато хто з житомирян дали їм безоплатний прихисток, тобто розмістили їх у себе в помешканнях. Держава відповідними нормативними документами підтримує таких мешканців громад, які безоплатно розмістили житомирян, і виплачує їм по системі прихисток по 450 гривень в неопалювальний період на одну особу, яку вони безоплатно прихистили, і по 900 гривень на одну особу в опалювальний період. У нас таких домогосподарств, людей, які прихистили безоплатних ВПО, близько 280. Будуть сформовані робочі групи. Їх представники перевірятимуть фактичну присутність внутрішньо переміщених осіб, розповіла Суспільному Вікторія Краснопір. Держава платить кошти і вона має право здійснити перевірки. І якщо, наприклад, ми будемо бачити, що ці люди не мешкають і житомиряни наші отримують кошти безпідставно, то, звичайно, що буде питання про припинення таких виплат. Будемо починати перевіряти з тих осель, де, наприклад, зареєстровано багато внутрішньо переміщених осіб, там в однокімнатній або в двокімнатній квартирі. Тобто дає ризики того, що люди дійсно зловживають і по факту їх там немає. Тетяна Докеч, Ігор Кучин, Суспільне, новини Житомир.